Аби втриматися на велотреку, спортсмен має розігнатися до 25 км на годину і не збавляти швидкості до кінця дистанції. Торік трійку лідерів у всеукраїнському рейтингу дівчат-велосипедисток замкнула хмельничанка Ірина Лазурко. Для неї зимовий чемпіонат України з велоспорту на треку у Львові – черговий крок до мрії. Дівчина хоче виграти олімпійську медаль. Я люблю дуже велоспорт, мені це подобається, у мене є ціль, я йду до неї кожен день. Я хочу поїхати на Олімпіаду і виграти її. У зимовий період спортсмени тренуються здебільшого в залі по 3-4 години на день, роблять вправи для розвитку витривалості і прокачують м'язи. Дети тренируются на тренажерах специальных, которые в помещении, чтобы дети не замерзали. Они бегают. На тренажерах мы сейчас ставим специальные, если по трек готовимся, велосипеды называются трековые или фикс их называют. Они работают на одной передаче. На шоссе ездят на шоссе.